Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція» про підсумок аграрного року. Говоритимемо сьогодні в студії з народним депутатом України Сергієм Лабазюком. Я вітаю вас в нашій студії. І дійсно, якщо підсумовувати рік для аграрного сектора, яким він був? Ну, певно, по-різному можна сказати в даному випадку, тому що з точки зору дивитися кліматичних умов, а саме на цьому я хотів би заакцентувати зараз увагу, цей рік був надзвичайно складним. По різних оцінках говорять, що вперше за 70 років була така засуха, недостатня волога, а це ключове є при вирощуванні сільськогосподарської продукції. Якщо говорити з точки зору все ж таки девальвації гривні, яку ми отримали, і знецінення гривні, то звичайно, що економічні показники нашого аграрного комплексу є далеко не втішними, вічливо будемо говорити. І ту гривню, яку отримали аграрії виручку за врожай 15-го року, її вже вдвічі недостатньо на 16-й рік, тому що коли ми закладали врожай 15-го року, починали закладати по курсу 12, отримали в результаті 24, ну і сьогодні ми маємо прогнози вже 27-28, не менше, на наступний рік. Це те, що закладають бізнес-структури собі в свої бюджети. Отож, звичайно, що рентабельність суттєво знизилася, але все ж таки в цілому наш аграрний комплекс був і є, і залишається локомотивом економіки. І в цьому році, як і попередніх 3-4 роки, це єдина галузь в Україні, яка показує позитивні ще якісь ріст, і створення робочих місць, і збільшення надходження до бюджету за рахунок саме аграрного комплексу. Яким буде наступний рік або перспективи розвитку аграрного сектора закладаються уже цього року? Я про бюджетну політику і про податкову реформу. Досить загрозливими є перспективи, зважаючи на те, що готується. От що наступний рік нам готує в контексті обговорення бюджетної політики? З однієї сторони, аграрії – це та ментальність, де люди все ж таки оптимістично налаштовані працювати, отримувати результат, ну, знову ж таки, вирощувати хліб в першу чергу. Але з іншої точки зору, якщо дивитися на ті прогнози, які ми сьогодні маємо при прийнятті бюджету і змін податкового кодексу, що нам намагаються нав'язати, звичайно, це є надзвичайно складна ситуація. Можемо от розкласти по полочках, подивитися, коли нам говорять, що МВФ вимагає, МВФ говорить, що ми маємо скасувати спецрежим, тому що будуть конкурентні тоді умови, як і європейського, так і українського фермера. Так давайте проаналізуємо. Український фермер мав одну єдину дотацію – це спецрежим. Якщо переводити в гроші, це 40 доларів на гектар. Що мають європейські фермери? Залежно від країни, звичайно, але від 370 до 700 євро дотації на один гектар. Що мають вони, знову ж таки, в них? Вони мають кредитування під 3% річних, ми маємо під 25% річних. Невже це конкурентне середовище? Звичайно, що ні. І аграрії сьогодні чітко стоять, і не дарма тиждень минулий виходило сюди порядка 15 тисяч людей, і на території всієї України по областях виходили аграрії з протестом проти того, щоб скасовували спецрежим. Тому що це єдина некорупційна, хочу наголосити, схема спецрежим. Все решта, то, що обіцяють в заміну, програми підтримки тваринництва і так далі, це все корупційні схеми, тому що хочемо дамо, хочемо не дамо, цьому дамо, цьому ні. А в даному випадку ми... Тобто там можливі варіанти, а тут уже чітко прописано, і воно має дотримуватись, якщо говорити про спецрежим оподаткування. А все, що обговорюється навколо, якісь там напівзаходи, напевно, вони не зовсім чітко будуть виконуватись, або виконувати щодо одних і не виконувати щодо вони інших? Вони швидше взагалі не будуть виконуватись, тому що на це не факт, що будуть закладені кошти. Коли нам говорять про відшкодування ПДВ при експорті, ми знову ж таки розуміємо, коли говорять, буде черга. Що таке черга? Хтось цю чергу проходить, хтось не проходить, і хто на яких умовах має отримати відшкодування. Але ключовим ще є інше. Покажіть мені сьогодні в селі бухгалтерів, які вміють вести загальну систему оподаткування. Я думаю, їх одиниці. Отож, сьогодні однозначно ці бухгалтери, які 20 років були на спецрежимі, на спрощеній системі, переходячи на загальну систему оподаткування, їм потрібно буде швидко вчитися. Не факт, що вони це зможуть. Значить, фіскальні служби будуть завтра приходити, і це буде інструмент тиску. Моя особиста думка, і в принципі цю думку розділяють аграрії, що нам нав'язують сьогодні схему, щоб Україна була сирйовим придатком для Європи, для Америки, яка буде вирощувати сирйо, а все ж таки переробляти його і отримати цю добавочну вартість, будуть не в Україні, а за межами. Отож, не робочих місць, не додатково сплати в бюджет саме в перспективі коштів, які будуть за рахунок того, що буде розвиватися виробництво в Україні, ми не маємо при такій схемі. Але, зрештою, спеціальний режим оподаткування – це все-таки тимчасове явище, і воно було запроваджено до 2018 року. Тобто, все-таки воно мало зникнути з українського права і з української податкової системи.
Ви вважаєте, яким чином потрібно до цього підходити? Все-таки поетапно підводити аграріїв до скасування спеціального режиму оподаткування? Чи, можливо, вже навіть і наступного року передбачити якісь певні моменти? Чи все-таки зберігати до 2018 року чітко ту систему, яка є на сьогодні? Ну, по-перше, насправді дійсно прописано в коаліційній угоді про те, що спецрежим не будуть зачіпати до 2018 року. В нас забагато стресових моментів для аграріїв одночасно. Ринок землі, вот-вот. Спецрежим скасування, підняття вартості грошей, девальвація гривні, ріст валюти і ембарго зі сторони Росії, тому що 60-70% продукції ми продавали в Росії. Угу. Отож, ми, втративши російський ринок, не отримавши європейський ринок, бо там свої є квоти, умови, правила, і нас то ніхто не пускає, не отримавши до кінця ще азійський ринок, тому що, знову ж таки, він надзвичайно складний і конкурентний для нас, нам врізають ще сьогодні останнє, що залишилось. Що призведе, в свою чергу, до зменшення об'ємів посівів, зменшення валу продукції, відповідно, зменшення сплати до бюджету. Я переконаний, що малі фермери, їм нічого не залишиться, як піти в тінь. Почати працювати по схемах 90-х, де буде все за готівку, по бартерах. І в результаті, чи отримує бюджет більше, я переконаний, бюджет отримує менше грошей. Але моє враження, що ті, хто основні ініціатори такої схеми сьогодні оподаткування для аграрного сектору, вони зацікавлені в іншому. Викачити гроші з аграрного сектору, який, вроді, більш-менш почав ставати на ноги. Зробити багато напівбагатим, а напівбагато бідним, для того, щоб коли наступить купля-продаж землі, прийти з чемоданами грошей десь там заходу і скупити нашу землю за безцінь, тому що наш аграрій не в змозі буде купувати. Але на сьогодні, якщо говорити про систему ПДВ, то, зрештою, аграрії не всі отримали відшкодування, зважаючи на про експортні операції. Я так розумію, що була проблема, все-таки існувала, навіть при тому режимі оподаткування, який є на сьогодні. Підприємства, які були на сільськогосподарському податку, на фіксованому, вони не сплачували ПДВ. ПДВ залишалося в них на своєму рахунку для використання, знову ж таки, на паливомастильний матеріал, на запчастини і так далі. Підприємства, які експортували продукцію, вони не отримували. Вони не мали спецрежиму, або вони, якщо будучи на спецрежимі, то вони тоді не отримували ПДВ. Тобто тут або-або. Що ми пропонували? У нас була альтернатива. Ми готові були, щоб підняти фіксований податок на гектар землі. І це, напевно, було би справедливо і нормально. В минулому році його підняли в 20 разів. Цей рік його підняли практично в 2 рази, пропозиція, яка зараз є. Ми готові були підняти його там, нехай в 3-3,5 рази, це було би також. І ключовим є, в нас 10 мільйонів гектарів землі в тіні. Це ті землі, за які не сплачуються ні копійки до бюджету. От їх потрібно було виводити. Але для цього потрібно було попрацювати відповідним установам, вивести ці землі. І сплачуючи сьогодні, ввівши податок за землю або збільшивши податок за землю, ми би отримали додаткове надходження в бюджет як мінімум 15-20 мільярдів. Це ті кошти, яких було недостатньо якраз для так званого перекриття дири, про яку сьогодні говорять, за рахунок аграрного сектору. І я точно переконаний, що аграрний сектор не просить підтримки від держави. Аграрний сектор просить сьогодні не руйнувати те, що є. Дати знову розвиватися. Програми підтримки. Чи можна буде компенсувати втрату спеціального режиму оподаткування підтримкою галузевих програм або іншою підтримкою? Там навіть так пропонується, що тваринництво підтримати за рахунок рослинництва. Обмеження, ну, принаймні обмеження, насправді деякі експерти кажуть, що це все-таки скасування єдиного податку, сільгосподатку, застосувати до підприємств, які отримують, мають оборот не менше 2 мільйонів гривень. От таке обговорення. Наскільки воно шкідливе на сьогодні? 2 мільйона гривень – це фермер розміром в 50-70 гектарів. Цей оборот. Скажіть, будь ласка, чи це реалістично тоді? І злетіти з цього податку можна при одному маленькому якомусь порушенню. Тому, звичайно, що це абсурд. І на одному ринку не може бути дві системи оподаткування в тій ж самій країні. Так не буває. Тобто це було з самого початку зроблено як популістично, тому що фіскальна служба, вона не може вести дві системи оподаткування. В даному випадку, напевно, було б практичніше зробити все ж таки, так як я вже говорив, це підняття вартості оренди за землю, вірніше податку за землю. І це би спрацювало набагато результативніше, ніж оці всі інші схеми. А загалом, а чому аграрний комітет був відсторонений від обговорення податкових норм в системі своєї галузі, оскільки це більше було віддано на комітети бюджетний, на комітети податкової митної політики? Якщо настільки критичним є дійсно питання і наскільки, скажімо, що ми можемо втратити цей сектор або, ну, скажімо, криза може розпочатися? Ми не були відсторонені на першому етапі, а перший етап розпочався ще в минулому році. І неодноразово до нас приходили, в тому числі і представники МВФ,
де, в принципі, ми почули те, що вони не настаюють. Вони сказали, ми пропонуємо один з варіантів, за рахунок чого отримати додаткові кошти в бюджет. А ви вже дивіться, що ви можете, що ні. Де ми, знову ж таки, настаювали, що тваринництво категорично зачіпати не можна, бо воно і так сьогодні в нас, от беремо статистику за цей рік, 100 тисяч поголів'я зменшення. Більше на ініціаторах тримається, аніж на... Це більш соціальні проекти, або вже так, колгосп, який привик, що в нього є худоба, він якось ще тяне прямою, якщо в нього є дохід додатковий з рослинництва, він перекривається на тваринництві. Ну, якщо сьогодні тільки ввести сплату ПДВ, я переконаний, що в нас тваринництво не 100 тисяч голів в рік зменшиться, а геометральною такою площиною моментально почне знижуватися, і за 2-3 роки ми будемо молоко купувати тільки з Голландії або з Польщі, українського вже в нас не буде. Зона вільної торгівлі, яка запрацює з Євросоюзом з 1 січня, от зрештою, чи ми маємо компенсатори, чи ми маємо ті моменти, які дійсно захистять сьогодні українських аграріїв, адже рік безмитного можливості, які мали поставляти продукцію на європейський ринок, ну, скажімо, не досить був таким результативним. Спочатку ніби був результат, а потім все-таки до кінця року він зменшився. І перспектива наступного року, скажімо, не зовсім зрозуміла. Давайте вже відверто говорити. В Європі є перевиробництво сільськогосподарської продукції, починаючи від рослинництва, закінчуючи тими самими овочами, фруктами, м'ясною продукцією. Відповідно, їм запускати нашу продукцію до себе є абсурд, коли в них є своє перевиробництво. Звичайно, вони будуть захищати свого виробника. А навпаки, ми, відкриваючи свої ринки, безмитний ввіз до нас, вони, звичайно, повезуть. Тому що їхня продукція менша за собівартістю по двох критеріях. Перше, технологія все ж таки в них на вищому рівні, відповідно, собівартість менша. І вартість грошей в рази в них менша, ніж в нас. Відповідно, в них кілограм свинини чи кілограм яблук буде дешевше. Вони повезуть усе в Україну. Що призведе до знищення до кінця нашого виробника. Вони будуть зацікавлені, щоб ми вирощували тільки ріпак, якого в себе вони не дуже хочуть сіяти, який виснажує землю.